Я з задоволенням представляю вам Надію Шумко-Женевську. Отже, Надія Шумко-Женевська, Ростислав Чепель, зірковий дует школи джазу та естрадного мистецтва. Викладач, зрозуміла, Олена Сопко. Ще раз поклонися, бо справа в тім, що сьогодні у нашій Надійки день народження. І ми всі приєднуємося до поздоровлення і побажання всього найкращого, творчих успіхів і окремо і цьому чиновому дуету. Дякуємо.